Країна-агресор Росія продовжує стягувати свої війська до українського кордону. За інформованими джерелами, скупчення окремої групи техніки спостерігається на відстані до 50 кілометрів від кордону з Україною. Росія почала використовувати комерційні повітряні та залізничні маршрути для підтримки військових. За інформацією розвідки США, така сама повітряна і залізнична активність була помітна під час весняного нарощування військової потужності Росії, яка зрештою була зупинена.